половина українців не планують вакцинуватися. Такі дані дослідження групи «Рейтинг». Кажуть, що не довіряють якості препаратів. Уможе зазначають, що щеплення – це справа добровільна. Але щоб подолати коронавірус, Україні потрібен колективний імунітет. А його можна досягти, якщо вакцинуються 70-80% населення. Тож, щоб переконати недовірливих, планують запускати інформаційну кампанію. Хоча робити це треба було значно раніше. Репортаж Наталії Кулик. Уже наступного тижня, за обіцянками урядників, в Україні має стартувати добровільна вакцинація від ковіду. Та попри начебто бойову готовність країни, настрої українців щодо вакцинації неоднозначні. За опитуваннями групи «Рейтинг», половина наших громадян не готові щеплюватися проти ковіду навіть безоплатно. Категорично проти українців віком 30-50 років. Люди не розуміють, чому в Україну привезуть вакцини аж 4 виробників, кого якою колотимуть і бояться побічних наслідків. Якщо мене прижме, як сказати, до стінки, то піду. Але мені вакцина не випробувана. Недовіра. Pfizer ще тільки почали використовувати в Америці. Що казати про нас? Людям робити вакцинацію не треба, бо зараз хто перевіряє, що там в цих ампулах і що завезуть. Але я проти вакцинації, проти цього ковіду. Я думаю, що об'яснять, то разу три ми самі ізучимо цю вакцину. Як завжди запізно, але МОЗ тільки зараз готує запуск інформаційної кампанії щодо вакцинації. Хоча розвіювати сумніви українців слід було давно. Від учора працює сайт, де є відповіді на типові питання. На базі Центру громадського здоров'я створили комунікаційний центр, який займатиметься інформкампанією. За планом, заохочувати українців до щеплень будуть через ЗМІ. У кожній облдержадміністрації буде людина відповідальна за комунікацію. Пропагуватимуть вакцинування лікарі, які спілкуються з пацієнтами. Але чому про важливість щеплень розповідатимуть лише зараз? Чим раніше розпочинаєш говорити, тим більше з'явиться то російська, то китайська, то ще щось. І розпочинають говорити та якісна, та неякісна. І з'являється великий пул експертів, які взагалі не експертів цій темі. Активна комунікація розпочинається з того моменту, як продукт зареєстрований і потрапляє на територію України. Тоді ми розповідаємо, що це за вакцина. США, Німеччина та Ізраїль вже місяць активно вакцинують громадян. Промокампанію розпочали ще рік тому, коли ще й вакцини не було. В Україні ж, де роками панують антивакцинаторські настрої, працівники деяких установ вже відмовляються від щеплень. Держава зреагувала. Напередодні Володимир Зеленський заявив, для кого щеплення може стати обов'язковим. Це працівники держустанов, навчальних закладів, лікарень. Президент готовий сам показати приклад українцям і публічно вакцинуватися. Я готовий особистим прикладом, як і більшість світових лідерів, показати людям, що вакцинація важлива, вона безпечна, вона потрібна. Якщо в Україні вакцинується хоча б половина населення, результат буде, але тимчасовим. Якщо люди, що перехворіли і зараз мають антитіла, не вакцинуються вчасно, захворіють повторно. І ми матимемо хвилю повторного ковіду. Вопрос в тому, що антитіла, які виробляються у людей, які переболіли, вони не пожизненні, вони пропадуть. І у нас є час, на самом деле, до осені. І коли люди вторично почнуть заболівати, от я як чоловік перенес ковід в середній степені тяжкості, я буду все робити для того, щоб знайти вакцину і зробити її в безпечних умовах. За 4 етапи в Україні мали вакцинувати трохи більше 21 мільйона українців. Це половина населення. За останніми дослідженнями науковців, аби досягти колективного імунітету, щепити треба щонайменше 70% громадян. Наталія Кулик, Назар Бурхан, Факти ICTV.